Бюджет області на наступний рік затвердили. На 20-й сесії депутати обласної ради проголосували за кошторис регіону. Головні статті видатків – освіта, охорона здоров'я, ремонт доріг та будівництво аеропорту. Докладніше про бюджет Дніпропетровщини 2020. Таїсія Скрипник. Основне питання порядку денного 20-ї сесії облради – гроші. Департамент фінансів представляє прогнози щодо надходжень та видатків обласного бюджету 2020. Ресурс обласного бюджету буде затверджено в загальній сумі 10,5 мільярда гривень. Порівняно з минулим роком ця цифра складала 18,4 мільярда гривень. Таке істотне скорочення Тетяна Шебеко пояснює зменшенням державних надходжень втричі. Відтепер гроші на соціальні виплати надходитимуть у Міністерство соціальної політики, а звідти одразу до пільговиків. Дотації на заклади освіти та охорони здоров'я держава не надаватиме. Тож 10,5 мільярдів розподілили наступним чином. Найбільше, майже 2,5 мільярди, піде на розвиток освіти, по 1,3 мільярди – на охорону здоров'я та ремонт доріг. Затвердили у кошторисі 1,2 мільярда на найбільш обговорюваний інфраструктурний проєкт. Це міжнародний аеропорт Дніпро, будівництво якого вже почнеться влітку 2020 року. Ми кожного дня контролюємо всі віхи проходження проєкту, дуже багато там документальної і землевідводної роботи. 115 мільйонів дали на вирішення проблеми із водопостачанням у Гвардійському, Черкаському та у селищі Губиниха. Там буде новий водовод з Новомосковського, який дозволить повністю нарешті закрити і вирішити проблему відсутності води для наших військових і родин. Другими за обсягом бюджетних витрат йдуть культура, мистецтво та спорт. Ну і ціла низка нових проєктів і концепцій, територія майбутнього, конкурси на проєкти простору життєвого. Кажуть, анонси усіх проєктів на загал нададуть пізніше. Також сьогодні на сесії вирішили, що 34 лікарні передадуть із обласного підпорядкування на баланс безпосередньо тих громад, яких вони обслуговують. Ще депутати проголосували за безкоштовне зубне протезування для бійців ООС. Введення ж електронних квитків для громадського транспорту відклали. В обласному кошторисі наступного року грошей на це вже не вистачило. Таїсія Скрипник, Максим Бодриченко. Новини на Д1.